І тепер до подій на сході України. Сьогодні там зафіксовано 5 ворожих обстрілів. Під вогнем Авдіївка, Опитне, Шуми та Водяне. В хід пішли великокаліберні кулемети, гранатомети та стрілецька зброя. За даними розвідки, російські найманці використовують тишу для облаштування своїх позицій. Про ситуацію на фронті – спеціальний репортаж Владислава Круглова. За час перемир'я вони обладнали нові позиції, а саме це напрямку тої насипи. Копають, пиляють, підривають. Так, російські найманці наближаються все ближче до наших позицій. З'явилися нові позиції та їх здавалося не менш ніж 3. Оскільки 2 бачив сам, які з'явилися, їх лише в тепловізор, оскільки добре замасковані. Спостерігаємо не лише ми, ворог теж все бачить, однак не лише у трубку розвідника чи бінокль. Окупанти підіймають у небо для розвідки заборонені квадрокоптери. Частішують прольоти безпілотників, ми пару тижнів тому один збили, який вже просто над нами висів, фотографував. Частішують намагання пройти диверсійно-розвідувальні групи. А це небезпечно, кажуть військовослужбовці. Розвідка ворога активно намагається збирати інформацію про розташування та переміщення техніки особового складу. Окрім цього, ворог постійно прогріває військову техніку, якої не має бути на передових позиціях. Техніки не видно, так як вона за пагорбами, але чути регулярно. Це колісна техніка, це гусенична техніка, фактично там БМП. Активності ворога українські воїни не бояться. Кажуть, не дозволяють собі розслаблятися. Дехто з вояків жартує, ніби поки тихо, є час, щоб порубати дрова. А це теж важлива робота, бо зимою в окопах треба чимось грітися. Зі сходу Владислав Круглов, Артур Турович, Микола Абдуназаров. Факти. ICTV.